ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Сьогодні обирають голів та депутатів у трьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини – Ямпільській, Улашанівській і Новоставецькій. Як повідомив голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв, на голову Ямпільської селищної громади зареєструвалось 4 кандидати. Улашанівської громади – 5, Новоставецької – 2 кандидати. За його словами, на посади депутатів об'єднаних територіальних громад зареєстровано – Ямпільська та Улашанівська – 137 кандидатів у кожній, у Новоставецькій – 92. Без порушень розпочались вибори у селі Улашанівка Славутського району. Про це повідомив голова виборчої дільниці Василь Данилюк. За його словами, дільниця відкрилась вчасно о 8 ранку. Як проходять вибори в Улашанівці, бачила моя колега Дарина Денисенко. Село Улашанівка Славутського району – одне із трьох, де сьогодні проходять вибори до об'єднаної територіальної громади. Сьогодні тут обирають 26 депутатів та голову громади. Аби віддати свій голос за одного з кандидатів, потрібно спершу зареєструватись. У нас є бюлетні для голосування на голову селищної громади і є окремо бюлетні за депутатів по вулицях. Вимагаємо паспорту громадянина для того, щоб він проголосував. Ну і, в принципі, все. Ми шукаємо її в списку виборця, перевіряємо підтверджуючий документ, підписуємося ми, як член комісії, підписується людина, ми віддаємо відповідні документи, вона йде у кабінку для голосування. Людмила Денисюк на виборах до ОТГ голосує вперше. Каже, від нової влади очікує кращого фінансування галузі освіти. Чого я очікую? Перш за все, щоб влада повернулася лицем до людини, щоб в центрі уваги була людина, а не власні амбіції, і щоб звернути більше уваги, наприклад, так як я працюю в школі, то більша допомога була з боку влади до школи. Зокрема, на зміцнення матеріальної бази кабінетів. Цього року нам сільський голова не допоміг, так само і голова правління колгоспу багато допоміг, але ще обладнати згідно сучасних умов необхідно кабінети в школі. Обрати голову та депутатів прийшов і Петро Львов. Перше за все треба зараз дуже велику заботу про людей. Це саме головне. Не буде заботи, не буде ніякого порядку. А остальне все, як буде забота, то й буде порядок. Виборча дільниця в Улашанівці Славутського району відкрилась вчасно, каже її голова Василь Данилюк. Станом на 8:50 ранку проголосувало 50 людей. Наша дільниця, виборча дільниця відкрилася рівно 8 годин без порушень. По нашій дільниці зареєстровано 1069 виборців. Порушень зараз ніяких поки не поступало. Вибори проходять в нормальному режимі. Ті ж виборці, які самостійно не можуть прийти на дільницю, голосують вдома. Буде в нас голосувати за місцем перебування 62 людини, які вже виїхали за місцем виборців голосувати о 8 годині 44 хвилині. За тим, як відбуваються вибори, стежать спостерігачі. Сьогодні їх 15. Людмила Нестерук вперше бере участь у виборах як спостерігач. Мої обов'язки входить те, що я маю дивитися, як люди голосують, щоб не було порушень, щоб було все в межах закону нашої країни. Ні, ніяких порушень нема, у нас все йде так, як має бути. Всі приходять з паспортами, пред'являють паспорти, на основі цього їм видають бюлетні, йдуть голосувати. Новостворена Улашанівська об'єднана тергромада чи не найбільша серед тих, де сьогодні відбуваються вибори. Тут об'єдналось 18 сіл. У кожному працює виборча дільниця, каже голова Улашанівської сільської виборчої комісії Любов Ласюк. Всього в загальній кількості ми зареєстрували 138 кандидатів в депутати, але двоє з якихось там своїх причин знялися з реєстрації, тобто на даний час ми маємо 136 кандидатів у депутати по цих відповідних округах 26. Порушень ніяких не зафіксовано, всі дільниці обзвонилися, розпочався виборчий процес, все спокійно. Все, надіємось, пройде на правомірному полі. 5 кандидатів сьогодні виявили бажання балотуватися на посаду сільського голови. Вибори сьогодні також відбуваються у Новоставецькій та Ямпільській громадах. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Виборчі дільниці Ямпільської та Новоставецької ОТГ сьогодні також відкрилися вчасно, о 8 годині ранку. Про це нашим кореспондентам повідомили голови місцевих виборчих комісій. Так, станом на 13-ту годину на 5 дільницях Новоставецької ОТГ проголосували 993 виборці із 2190, каже голова Новоставецької сільської виборчої комісії Світлана Кислюк. Станом
На 13.30 правопорушень, пов'язаних із виборами голів та депутатів у трьох об'єднаних тергромадах Хмельниччини, Ямпільській, Улашанівській та Новоставецькій, не зафіксовано. Про це повідомив начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. Працівники поліції сьогодні забезпечують охорону громадського порядку на 30 дільничних виборчих комісіях, де відбуваються вибори, а саме у Білогірському, Славутському та Теофіпольському районах. Станом на 13.30 жодних порушень зафіксовано не було, всього на дільницях працює 60 працівників поліції. Нагадаю, у Ямпільській селищній ОТГ Білогірського району сьогодні обирають селищного голову та селищну раду. В Улашанівській сільській ОТГ Славутського району – сільського голову і сільраду. У Новоставецькій сільській ОТГ Теофіпольського району – сільського голову і сільраду. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.